Привіт, друзі! У Північній Дакоті є місце, яке науковці називають Таніс. Там, у товщі давніх осадових порід, лежать скам'янілі риби, і в зябрах деяких з них застрягли крихітні скляні кульки, що впали з неба. Судячи з усього, ці риби ще дихали, коли ці кульки почали падати. Якщо це справді так, у нас є щось майже неможливе для палеонтології – погодинний, а місцями похвилинний літопис одного з найгірших днів в історії життя на цій планеті. Сьогодні ми розберемось, що насправді відбувалося на Землі в перші хвилини, години і дні після удару астероїда, що поставив крапку в епосі динозаврів 66 мільйонів років тому. Наскільки детально ми можемо реконструювати цей день і чому не всі науковці погоджуються з тим, наскільки далеко можна довіряти цій реконструкції. Залишайся до кінця. Там ти дізнаєшся, чому ця стародавня катастрофа напряму пов'язана з реальною космічною місією, яку людство вже здійснило зовсім нещодавно. Довгий час причина зникнення динозаврів залишалась розмитою науковою загадкою, майже легендою, яку кожне покоління палеонтологів пояснювало по-своєму. Підручники середини ХХ століття пропонували десятки конкуруючих версій: поступавна зміна клімату, епідемії, посилена конкуренція з ссавцями за ресурси, навіть доволі наївне пояснення на кшталт вимирання виду від старості, ніби ціла група тварин могла просто вичерпати свій еволюційний ресурс. Жодна з цих версій не мала прямого фізичного доказу, лише непрямі, часто суперечливі одна одній міркування, розкидані по десятках наукових статей без єдиної переконливої картини. Перелом стався у 1980 році, коли фізик, лауреат Нобелівської премії Луїс Альварес разом зі своїм сином-геологом Уалтером Альваресом досліджували тонкий шар глини в Італії, що позначає межу крейдяного і палеогенових геологічних періодів, саме той точний геологічний момент, коли динозаври раптово зникають з викопного літопису по всій планеті. У цьому тонкому, буквально в кілька сантиметрів завтовшки шарі, команда Альваресів знайшла аномально високу концентрацію іридію, важкого металу, який на поверхні Землі трапляється надзвичайно рідко, через те, що більша його частина осіла в земному ядрі ще на ранніх етапах формування планети. Зате іридій доволі поширений в астероїдах і метеоритах, що зберегли первісний склад речовини сонячної системи. Це підтверджений факт. Концентрація іридію в цьому конкретному шарі в десятки разів перевищує звичайний фоновий рівень. І той самий аномальний шар з підвищеним іридієм пізніше знайшли на десятках незалежних геологічних ділянок по всій планеті, від Італії до Данії, від Нової Зеландії до глибоководних кернів океанського дна, що прямо вказує на подію справді планетарного, а не локального масштабу. Гіпотеза Альваресів звучала напрочуд зміливо для свого часу. Щось величезне, найімовірніше астероїд діаметром у кілька десятків кілометрів, вризалось в Землю саме в цей геологічний момент, і саме цей удар спричинив масове вимирання, яке прибрало з планети динозаврів і ще близько 3/4 всіх інших видів. Проблема, з якою зіткнулась наукова спільнота на початку 80-х, була доволі очевидною. Ніхто не міг вказати конкретне місце, де саме стався цей гіпотетичний удар. Кратера такого колосального масштабу просто ніде не знаходили, а без фізичного кратера гіпотеза залишалась хоч і елегантною, але недоведеною. Варто додати ще одну важливу деталь про сам процес наукового відкриття, яка часто губиться у спрощених переказах. Луїс Альварес, фізик за освітою, спочатку взагалі скептично відносився до ідеї, що причиною вимирання динозаврів могла бути якась космічна подія. Це вважалося доволі маргінальною гіпотезою в геологічних колах 60-х і 70-х, де домінували значно повільніші, поступавні пояснення геологічних процесів. Саме несподівана висока концентрація іридію, яку його син Уалтер отримав під час рутинного геохімічного аналізу італійського розрізу гірських порід поблизу міста Губбіо, змусила команду переглянути власні початкові припущення.
Протягом наступних кількох років після публікації 1980 року інші дослідницькі групи незалежно підтвердили наявність того самого аномального іридієвого шару на десятках інших геологічних розрізів по всій планеті, від Данії до Нової Зеландії, від глибоководних кернів океанського дна до континентальних відкладень в Північній Америці, що поступово перетворило спочатку доволі маргінальну гіпотезу на одну з найбільш ретельно перевірених наукових висновків у всій палеонтології. Відповідь на це питання прийшла лише в 90-ті роки, і найневдивзе, вона вже давно існувала в архівах звичайної нафтової корпорації, просто чекаючи, поки хтось правильно її інтерпретує. Геолог Алан Хільдебранд, вивчаючи старі геофізичні дані Мексиканської державної нафтової корпорації Пемекс, зібрані ще в 50-х роках під час пошуків нафтових родовищ, ідентифікував величезну кругову геологічну структуру, приховану під товстим шаром пізніших осадових порід і частково під водами Мексиканської затоки, поблизу невеликого прибережного містечка Хіксулуб на півострові Юкатан. Діаметр цієї прихованої структури, за сучасними оцінками, сягає приблизно 180 кілометрів, розмір, який важко навіть уявити, дивлячись на звичайну географічну карту. Це підтверджений факт. Точне радіометричне датування порід усередині цього кратера збігається з геологічною межею крейдяного і палеогену з дивовижною майже ідеальною точністю, а мінерали, знайдені в цій зоні, мають характерні мікроструктурні ознаки надвисокого миттєвого тиску, які утворюються виключно за умов космічного удару колосальної сили, а не внаслідок звичайного вулканізму чи будь-яких земних геологічних процесів. Фізичний доказ на місці злочину, якого так довго не бракувало, нарешті знайшовся, і гіпотеза Альваресів отримала конкретне вимірюване географічне підтвердження. За сучасними оцінками, сам астероїд, який врізався в Землю, мав діаметр приблизно 10-12 кілометрів, розмір, який зіставний з невеликим гірським масивом чи середнім за площею містом, що двігався крізь атмосферу зі швидкістю у кілька десятків кілометрів за секунду, у сотні разів швидше за звичайну кулю. Для порівняння, астероїд, який спричинив знаменитий Тунгуський вибух 1908 року в Сибіру, подія, яка сама по собі повалила ліс на площі понад 2000 квадратних кілометрів, мав діаметр лише кілька десятків метрів, тобто був у сотні разів менший, ніж той, що впав біля Юкатана. Масштаб різниці між цими двома подіями важко навіть уявити словами. Але одна річ достеменно знати, що колись стався удар астероїда, і зовсім інша, значно складніша річ розуміти в деталях, що саме відбувалося на планеті в перші хвилини та години безпосередньо після нього. І ось тут наша історія переходить до одного з найдивовижніших і одночасно одного з найбільш дискусійних археологічних та палеонтологічних докриттів останнього десятиліття. У 2016 році міжнародна команда вчених пробурила свердловину прямо крізь центральне підняття кратера Хіксулуб, прямо в морі поблизу узбережжя Юкатана, добувши безпосередні зразки порід з самого серця стародавнього удару. Аналіз цих зразків підтвердив, порода в центрі кратера була буквально розплавлена і пізніше застигла заново протягом лічених годин після удару, прямий фізичний доказ температур і тиску, які важко уявити в будь-якому іншому природному земному процесі. Ця свердловина стала однією з найважливіших геологічних експедицій десятиліття саме тому, що дозволила напряму, без жодних непрямих здогадок, дослідити фізику самого моменту удару. У 2019 році команда під керівництвом Роберта де Пальми, на той момент аспіранта Канзаського університету, опублікувала детальний опис геологічної ділянки в Північній Дакоті під назвою Таніс, названою так на честь стародавнього загубленого єгипетського міста, розташованої за майже 3000 кілометрів від самого кратера Хіксулуб. За твердженням команди, цей конкретний сайт зберіг у собі буквально шар відкладів, сформований протягом лічених хвилин чи найбільше кількох годин безпосередньо після удару астероїда. Часовий проміжок настільки короткий, що подібного за всю історію палеонтології раніше просто не документували.
Цікаво, що сам Хільдебранд спочатку навіть не шукав кратер удару цілеспрямовано. Він, за словами колег, натрапив на аномальну кругову структуру майже випадково, зіставляючи розрізнені геофізичні дані з різних джерел, включно зі старими сейсмічними знімками, які нафторі-розвідувальні компанії роками використовували виключно для пошуку перспективних нафтових родовищ, а не для геологічної археології. Лише коли команда порівняла форму і вік цієї структури з передбаченнями теорії Альваресів, картина остаточно склалась в одне ціле. Що саме команда там знайшла? По-перше, тисячі крихітних скляних кульок, застиглих крапель розплавленої гірської породи, викинутої вибухом далеко за межі земної атмосфери і потім падаючих назад на Землю по всій планеті, включно з далекою на той момент епіцентром Північною Дакотою. По-друге, і це, мабуть, найдивовижніша деталь усього дослідження, частину цих скляних кульок знайшли буквально застряглими в зябрах скам'янілих осетрових риб. Деталь, яка за інтерпретацією дослідницької команди прямо вказує на риб, які ще були живі і активно дихали в той самий момент, коли ці розпечені крихітні кульки падали з потемнілого неба. По-третє, шматочки скам'янілого бурштину, застиглої деревної смоли давніх хвойних дерев, які законсервували крапельки розплавленого матеріалу практично в момент їхнього падіння, зберігши хімічний і мінеральний склад тієї конкретної миті майже незайманним протягом 66 мільйонів років. Найважливіше наукове уточнення, яке та ж дослідницька команда зробила у своїй пізнішій значно детальнішій публікації, спочатку, в первісній версії дослідження, припускалося, що риб і весь шар осаду накрила виля саме океанічного цунамі, яке нібито прийшло аж з далекої Мексиканської затоки. Але цунамі, що мало б подолати таку колосальну відстань, приблизно 3000 кілометрів, фізично не встигло б дістатися Північної Дакоти настільки швидко, наскільки цього вимагала запропонована хронологія події. Натомість дослідники, повторно і критичніше аналізувавши дані, дійшли уточненого висновку: причиною стала не морська хвиля, а сейсмічна. Удар такого колосального сили спричинив землетрус оціненою магнітудою 10-11 балів за шкалою Ріхтера, щось, що хоча б не мінімум не документовано людством за всю історію, і саме потужні сейсмічні хвилі, які досягли цього річкового русла менше за годину після самого удару, спричинили локальний різкий вихльоп води з річки, який і поховав приречених риб разом зі скляними кульками буквально живими. Дослідник Джеймс Уітс з Університету Нового Мексика, коментуючи це резонансне дослідження, назвав його головну наукову цінність в тому, що воно вперше переконливо і системно поєднує геохімічні докази викиду безпосередньо із ударного кратера, детальну седиментологію самого шару відкладів і добре, надійно датовані рештки тварин і рослин, які, судячи з усього, справді були живими буквально в момент розгортання катастрофи, а не жили за тисячі чи сотні років до неї. Але чи означає це відкриття, що ми маємо в своєму розпорядженні буквально погодинну відеозйомку апокаліпсису 66-мільйонної давності? Тут наукова спільнота помітно розділилась, і чесність вимагає показати тобі обидві сторони цієї дискусії, а не лише найбільш ефектну версію подій. З одного боку, базові фундаментальні факти про сам удар і його роль головної причини масового вимирання підтверджені надзвичайно міцно і повністю незалежно від Танісу як конкретного сайту. Похований кратер відповідного віку і розміру, глобальний іридієвий лар, який знайдено на десятках континентів, характерні шоковані мінерали, знайдені по всьому світу рівно на межі крейди і палеогену. Ні один з цих трьох незалежних доказів не залежить від жодної окремої інтерпретації одного конкретного сайту в Північній Дакоті. Навіть якби Таніс ніколи не існував чи не був знайдений, сама теорія ударного вимирання стояла б так само міцно. З іншого боку, конкретна деталізована, майже кінематографічна реконструкція саме за матеріалами Танісу викликала і досі викликає обережність значної частини наукової спільноти. По-перше, сама ділянка розташована на приватній землі, доступ до якої безпосередньо контролює сам Де Пальма, що суттєво ускладнює незалежну перевірку знахідок іншими конкурентними дослідницькими групами. А нормальна наукова практика якраз і вимагає відкритого, необмеженого доступу для повторної, незалежної перевірки будь-яких резонансних знахідок.
По-друге, наукова репутація самого Де Пальми вже опинялась під серйозне питання раніше. Ще у 2015 році він разом з колегами описав новий вид хижого динозавра під назвою Дакотар раптор, і частина деталей саме цього опису пізніше викликала помітні суперечки і критику в палеонтологічному науковому супитворстві. Це, звісно, аж ніяк не означає, що всі знахідки в Танісі якимось чином сфальсифіковані чи недостовірні. Переважна більшість геологів і палеонтологів визнає сам сайт дійсно вражаючим і науково надзвичайно цінним, але це означає, що до найбільш драматичних, найбільш конкретних, найбільш кінематографічних тверджень про буквально похвилинну хронологію варто ставитись саме як до правдоподібної, активно досліджуваної і перевіряємої гіпотези, а не як до остаточно доведеного, закритого наукового факту. І тут з'являється ще один окремий шар наукової суперечки, який взагалі напряму не пов'язаний з самим Танісом. Частина геологів, включно з дослідницею Блер Шоуні з Принстонського університету, наголошує, сам удар астероїда навряд чи діяв в якомусь ідеальному ізольованому екологічному вакуумі, як це часто спрощено подають у популярних фільмах і серіалах. Приблизно в той самий геологічний період, і це вже цілком незалежно підтверджений факт, на території сучасної Індії відбувалось майже безперервне грандіозне вивергнення величезної вулканічної системи, відомої під назвою Деканські трапи, що тривало сотні тисяч років і охоплювало геологічний період безпосередньо навколо тієї самої межі крейди і палеогену. Детальні дослідження морських скам'янілих молюсків з різних куточків планети показують одночасне глобальне підвищення температури океанічної води і концентрації ртуті в морських осадах, прямий, вимірюваний хімічний слід масштабних вулканічних викидів вуглекислого газу і ртуті просто в земну атмосферу. Науковий консенсус на сьогодні формулюється приблизно так. Удар астероїда – головна, безпосередня, найбільш переконливо підтверджена причина масового вимирання наприкінці крейдяного періоду. Але вулканізм Деканських трапів найімовірніше послаблював крихкі екосистеми планети ще задовго до самого удару і додатково посилював загальний екологічний стрес одразу після нього. Не альтернативна, конкуруюча причина, а скоріше паралельний, обтяжуючий фактор, який діяв одночасно з ударом. Існує навіть окрема, поки що менш усталена наукова гіпотеза, підтримана деякими геофізиками. Сама сейсмічна енергія колосального удару в Хіксолубі теоретично могла напряму підсилити вулканічну активність Деканських трапів через різкі зміни тиску в магматичних камерах на протилежному боці земної кулі. Цікава, інтригуюча ідея, яка активно досліджується, але поки не має настільки міцного підтвердження, як основна теорія удару. Спробуймо тепер з усіма цими важливими науковими застереженнями чітко в голові усе ж уявити собі, як міг насправді виглядати той день, спираючись саме на те, що сучасна наука вважає добре і надійно підтвердженим на сьогодні. У перші секунди після удару вивільнилась колосальна енергія, що в мільярди разів перевищує енергію найпотужнішої ядерної зброї, коли-небудь створеної людством за всю нашу історію. Ударна хвиля і нестерпна спека в радіусі тисячі кілометрів навколо Юкатанського півострова миттєво знищили практично усе живе на своєму шляху, не лишивши жодного шансу нікому в цій зоні. Протягом наступних лічених хвилин розплавлена гірська порода, викинута потужністю вибуху далеко за межі земної атмосфери, почала стрімко падати назад на поверхню планети буквально по всьому світу в вигляді розпечених крихітних крапель. Саме ці краплі, судячи з усього, і застрягли в зярках приречених риб в далекій північній Дакоті менш ніж за годину після самого удару. Протягом наступних кількох годин планетою прокотилися потужні сейсмічні хвилі небаченої за всю історію людства сили, а глобальна температура повітря на короткий, але край критичний для виживання період різко і катастрофічно підскочила через величезну кількість тепла, що відділялось від мільярдів одночасно падаючих розпечених уламків, явище, яке самі дослідники образно і лаконічно називають глобальною духовкою. Уяви на секунду, тварина, яка якимось чином пережила сам початковий удар за тисячі кілометрів від епіцентру, могла загинути буквально за лічені години просто від нестерпного жару неба, яке почало буквально горіти.
Протягом наступних тижнів і місяців сажа і дрібний пил, підняті високо в стратосферу вибухом і масштабними лісовими пожежами, що охопили цілі континенти по всій планеті, поступово, але невблагано зблокували значну частину сонячного світла, спричинивши різке і тривале глобальне похолодання, своєрідну ударну зиму, подібну по механізму до тієї, про яку ми вже детально говорили в контексті зовсім іншої, набагато пізнішої катастрофи в історії нашої планети. Тільки в цьому випадку в незрівнянно більшому, справді планетарному масштабі. Рослини масово гинули без достатнього фотосинтезу і разом з ними ланцюговою реакцією травоїдні динозаври, які без рослинної їжі просто не могли вижити, а слідом за ними хижаки, які на цих травоїдних тисячоліттями полювали. Протягом наступних місяців і років вимерло за найновішими оцінками палеонтологів до 3/4 усіх видів живих організмів, що існували на планеті на момент удару, включно з буквально усіма нептахими динозаврами, що панували на Землі понад 160 мільйонів років поспіль. Але вимирання, хай будь скільки нищівним воно не було, ніколи не буває абсолютним. Палеонтологи давно і надійно становили, приблизно чверть видів, що існували до удару, якимось чином пережила катастрофу. Дрібні ссавці, здатні переховуватись в норах під землею і обходитись мінімальною кількістю їжі протягом довгих місяців ударної зими, отримали несподівану еволюційну вигоду, якої в них не було за життя динозаврів-гігантів. Пернаті динозаври, точніше та єдина лінія, яку сьогодні ми знаємо як птахи, теж пережили катастрофу, найімовірніше завдяки невеликому розміру тіла, здатності живитися насінням, що довго зберігається в ґрунті, і теплокровності. Це підтверджений факт сучасної палеонтології. Усі живі птахи, яких ти можеш побачити за вікном прямо зараз, технічно є прямими нащадками динозаврів, що пережили саме ту катастрофу, про яку ми сьогодні розповідаємо. Порожні економічні ніші, звільнені після зникнення гігантських рептилій, зрештою і дозволили ссавцям, включно з далекими предками приматів, а згодом і людини, розквітнути і розповсюдитися по всій планеті протягом наступних десятків мільйонів років. Чому ж уся ця давня історія важлива саме сьогодні, коли останній нептичий динозавр вимер уже майже 66 мільйонів років тому? По-перше, вона напряму практично пов'язана з дуже актуальним сучасним питанням. Наскільки серйозно людству варто ставитися до реальної загрози повторного удару астероїда чи комети в майбутньому? Саме глибоке наукове розуміння масштабу катастрофи 66-мільйонної давнини стало прямим науковим обґрунтуванням для сучасних програм систематичного відстеження потенційно небезпечних навколоземних об'єктів, які веде, зокрема, космічне агентство НАСА. У 2022 році космічний апарат в рамках місії DART навмисно цілеспрямовано врізався у невеликий астероїд-супутник Діморфос, що обертається навколо більшого астероїда Дідімоса на швидкості понад 20 тисяч кілометрів на годину, щоб на практиці перевірити, чи справді можна виміряно змінити траєкторію потенційно небезпечного космічного об'єкта прямим кінетичним ударом, без застосування вибухівки чи ядерної зброї. Результат перевершив очікування самих інженерів. Орбітальний період Діморфоса навколо Дідімоса скоротився на цілих 33 хвилини, набагато більше, ніж мінімально необхідних для успіху місії 10 хвилин. Це підтверджений, реально і успішно проведений експеримент, прямий, конкретний практичний спадок вивчення тієї самої давньої катастрофи, яку ми сьогодні детально обговорюємо. По-друге, уся ця історія Хіксулуба і Танісу – чудовий наочний приклад того, насправді, як працює справжня наука на практиці. Не як одне остаточне, назавжди застигле откровення, а як постійний, безперервний процес перевірки, наукової суперечки і поступового уточнення попередніх висновків. Спочатку дослідники вважали, що безпосередньою причиною загибелі риб у Танісі стала хвиля цунамі, і виявилось, що ця перша версія була неправильною, а справжньою причиною була саме сейсмічна хвиля. Спочатку широкий загал вважав, що удар астероїда був абсолютно єдиною причиною масового вимирання, і зараз наука визнає значно складнішу, багатофакторну картину подій, де вулканізм Деканських трапів теж найімовірніше відіграв свою власну виміряну роль.
Справжня наука аж ніяк не соромиться відкрито визнавати попередні помилки і уточнювати свої висновки в міру появи нових, якісніших доказів. І саме ця готовність до самокорекції насправді і робить науковий метод настільки надійним інструментом пізнання світу. І, по-третє, можливо, найважливіше з усього, про що ми сьогодні говорили, історія цього одного єдиного дня 66 мільйонів років тому яскраво нагадує, наскільки крихким насправді може виявитися навіть найуспішніший, найдовговічніший, здавалося б, абсолютно домінантний вид на планеті. Динозаври панували на Землі понад 160 мільйонів років поспіль, незрівнянно в рази довше за усе, що людство уже досягло, чи найімовірніше ще досягне за свою значно коротшу історію. І все це грандіозне панування могло остаточно скінчитися буквально за один єдиний жахливий день через космічну подію, яку жодна жива істота на планеті на той момент не могла ні достемно передбачити, ні тим паче хоч якось відвернути. Тож повернімося наостанок до тих самих риб із Танісу, з яких ми сьогодні почали цю довгу історію. Кілька сантиметрів скам'янілої гірської породи, кілька крихітних скляних гульок, застряглих в жабрах давньо вимерлої риби, можливо, це найближче, що людство коли-небудь по-справжньому підійде до того, щоб буквально, майже наживо побачити ті кілька доленосних годин, які назавжди змінили весь подальший хід історії життя на цій планеті і рештою, через довгий ланцюг наступних випадковостей і еволюційних поворотів, зробили можливою навіть саму появу нас з тобою. Дякую, що дослухав чи дослухала цю історію до самого кінця. Якщо вона була для тебе справді цікавою, постав, будь ласка, лайк. Це реально і відчутно допомагає каналу рости далі. Підписуйся, якщо ще не підписаний чи не підписана. І обов'язково напиши в коментарях, яку загадку минулого дослідити разом наступного разу. До зустрічі зовсім скоро в наступному відео, друзі.